городі будеш служити. Начальник першого військового шпиталю ветмедицини Кирило Чумаков оглядає бельгійського вівчара. Його разом з іншими цуценятами, малінуа та лабрадорами відправили в кінологічні центри різних областей, розповідає начальник кінологічного центру головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Олексій Дяк. Наші цуценята поїхали в Житомирську область, Херсонську область, Сумську область, Черкаську область. Уже в нових центрах цуценятам дадуть клички, продовжать соціалізувати і навчати. За першими випускниками розплідника сумує, каже старша інспекторка кінологічного центру Інна Герасимова. Телефонуємо, щоб дізнатися, як вони себе почувають, як вони себе поводять. Кінологиня розповідає, попередній досвід мала тільки з дорослими собаками у Маріупольському кінологічному центрі. Після повномасштабного вторгнення переїхала у Хмельницький. Тут їй довірили виховання цуценят. Це мій перший досвід. Дуже цікаво. З маленькими набагато складніше, тому що вони ще маленькі діти. Вони не розуміють, вони хочуть бавитися, гратися. І потрібно приділяти їм дуже багато уваги. Так, як і люди, усі різняться своїми характерами. Інна Герасимова показує одне з народжених цими днями цуценят німецької вівчарки. Каже, здорове, як і решта. Загалом у кінологічному центрі 30 службових собак за різними напрямками роботи, розповідає його начальник. Слідова робота по запаховому сліду, спеціальні собаки з пошуку вибухівки зброї і спеціальні собаки з пошуку наркотичних засобів і прекурсорів. Олена Киміняш, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.